Тим часом у Черкаси Електротранс кадрова проблема. Нові черкаські тролейбуси нікому водити. Напередодні підприємство оголосило набір водіїв. Та за тиждень відгукнулося лише двоє бажаючих із потрібних 25. Брак спеціалістів у профільному департаменті пояснюють відсутністю відповідної школи. Директор відомства каже, усе необхідне для відкриття закладу є на самому Електротрансі. Та ініціативу поки що не підтримують владці. Додам, що за 3 роки черкаських тролейбусників поменшало майже на півсотні.